Робота у прямому ефірі триває. Будемо говорити про боротьбу з корупцією в Україні. З нами Володимир Букач, керівник громадського об'єднання «Народне бюро розслідувань». Вітаємо вас у студії. Добрий день. Доброго дня. Ну, давайте подивимось відеоматеріал, який став приводом поговорити про це. Повернемось і почнемо обговорення. Начальника залізничного вокзалу Одеси затримали за підозрою в отриманні хабара. Це сталося в четвер ввечері. Керівника взяли прямо в будівлі вокзалу, який зараз оточений поліцією. Голова люстраційної комісії Костянтин Сховребашвілі каже, що сума стосується 7 тисяч гривень. За даними Думської, Олег Сирота систематично вимагав і брав по 200-300 доларів США у підприємців, які працювали на території вокзалу. Наразі справою займається обласна прокуратура, управління захисту економіки та УНП. Зазначу, за часів керування містом Едуарда Гурвіца Олег Сирота обіймав посаду голови Малиновської райадміністрації, а вже при Костосєві Сирота очолював управління інженерного захисту території та розвитку узбережжя. У той же день правоохоронці затримали співробітницю Одеської митниці. Головного інспектора поста Акерман викрили у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Як повідомляє військова прокуратура Південного регіону, чиновницю затримали після отримання хабара від підприємця. Встановлено, що за неперешкоджання підприємницькій діяльності, зокрема узгодження митних експортних товарних декларацій, головний інспектор вимагали від громадянина те неправомірну вигоду в розмірі 800 доларів США. Військова прокуратура готує звернення до суду з клопотанням про обрання їй запобіжного заходу. Відзначимо, що за даними Генеральної прокуратури України, всього з початку 2019 року по всій країні виявлено 230 фактів хабарництва та інших корупційних злочинів. Так, ну чи можна називати це боротьбою з корупцією, чи можна говорити, що це перемога, чи це свого роду тиск для того, щоб, ну, скажімо, там домовитись про щось і далі. Могу сказати, для начала торопить це не стоїть, потому що, як правило, вот то, що у нас відбувається, журналісти і общественники, як правило, бігуть переді паровоза. Тобто вони ну, в цьому випадку саме. Ну, да. То, що вони говорять, що взяв взятка і так далі корупціонер. Мені кажется, надо просто подождати, поки закінчиться слідство і діло перейдуть в суд, якщо воно буде. Потому що, як правило, обвинителі переговорів нет і происходит то, что происходит. Тобто у вас є сумніви, що звинувачення даному випадку я не хочу, є не хочу говорити так, вот именно как многие сайты, многие вот я же говорю, общественники говорят, вот взял взятку. Я не говорю, что этого не вот то, что есть факт, есть, вернее, не факт, есть новость такая, да? Но говорить раньше о том, что действительно человек взял, я не могу, потому что я говорю. Ну добре, тоді давайте поговоримо про якісь реальні справи, які від початку були і до кінця завершені. Ну, з, скажімо так, з фігурантами, які обіймали якісь серйозні посади. Знаете, я хотел бы вот для примера, да, вот мы говорим о том, что вот, вот сегодня была пресс-конференция, да, вот пресс-конференция по поводу нераскрытых дел по преступлениям против журналистов. Вот реально получается, ну, Одесская область, кажется, вторая в антирейтинге по преступлениям против журналистов. Преступления не раскрываются. Буквально на этой неделе я был у прокурора Приморского района, Химченко Алексея, кажется, и спросил о том, что, почему такое происходит. И самое интересное, что следователи прокуратуры, следователь полиции, за 2018 год было 3 человека задержано на вымогательстве и на взятках. Следователи полиции. И получается так, что следователи на взятках берут 3 человека. То есть, если я не ошибаюсь, Немченко, Кушнарева, начальник, кажется, следственного дела. Я спросил у прокурора, почему? В любом случае есть связь. То есть, я сказал, есть ли связь у следователей полиции с процессуальниками-керевниками? Мне сказали, что нет. Но 36-я статья кодекса нашего говорит о том, что УПК говорит о том, что сам следователь полиции, он не самостоятелен. Он без прокурора, по-моему, ничего не может сделать. Получается, есть связь, а мне было сказано, что ее нет.
Ні, ви говорите про корупційний зв'язок. Безусловно. А тут стаття говорить про зв'язок щодо роботи пов'язаний, чи ні? Смотрите, яка ситуація. Тобто я говорю, за що були взяті от, вимагательства, за що? За закриття діл, за затягування діл, спускання тормоза. Тобто що може зробити слідователь? Закрить глаза на следствие, спустить на тормоза. То есть за это. Но профессиональный керівник, я говорю, прокуратуры, они дают указівки, дают какие-то установки, как расследовать правильно, какие-то у него, правильно? И здесь, я же повторюсь, что следователь полиции, он не самостоятельен. То есть он без, без прокурора профессионального ничего не может сделать. Вот о чем нужно говорить. Ну, щодо ситуації з начальником Одеського ЖД вокзалу. Так. Ну, то, що от я говорю, то, що ми прочитали, о том, що якоби он взяв деньги за то, що якоби не препятствує мені бізнесу, да? Ну, дивіться, ви ж займаєтесь справами, пов'язаними з корупцією. Як ви вважаєте, взагалі на такому великому підприємстві, як залізниця, ну, такі прецеденти корупційні можуть відбуватися? Ну, може, давайте так. Може, предположить, що мову, так. Ну, і про що там мова йшла? Про те, що от, нібито начальник залізниці збирає по 300 доларів за там маленькими, так розуміємо, предположить, тому що великі кошти набагато. Предположить, ми можемо. Предположить, тільки предположить. Ну, там от, те, що просочилося, що маса інформація, тому що обиски були там, до ночі там проходили. Ну, він стверджує, що він поки що проходить не як підозрюваний, а... Як свідок, мабуть. Обвинувачення. Ну, я можу тільки сказати, я говорю, якщо б я знав, то я присутствував був там, це одна ситуація. Те, що просочило свідомо масової інформації, я не хочу брати на себе відповідальність, говорити, що чоловік да брав або да не брав, я не можу. Ну, в цілому, ви займаєтесь саме цим напрямком. Скажіть нам, будь ласка, що відбувається за останній час? Ми розуміємо, що у 2018 році там Верховна Рада прийняла закон щодо створення в Україні антикорупційного суда. Я думаю, що він буде якимось чином, так швидко чи ні, побудований в цьому році. Так от я говорю, що відбулося, що змогли зробити за 2018, які ну, я вам скажу, на 2019 рік? Я вам скажу то, що от я можу сказати, що вважаю, що не удовлетворили, тому що возвращені деньги, порядка того, що в средства масової інформації, о том, що 5 тисяч доларів було возвращено, а потрачена сума на САП, я говорю, так, на НАБУ. Огромные суммы были потрачены, поэтому держится целесообразность работы этих органов. Вот о чем нужно говорить. Давайте про це поговоримо. Чому про це ми так мало говоримо, якщо ми розуміємо, що там великий штат і підводить... Роздутий штат, наверное. Ви вважаєте, що роздутий? Либо економічний получат. Ну, якщо працює огромне, я ж говорю, територіальне відділення у нас. Практично в кожному місті такі відділення працюють. І зарплати там порядка 30 тисяч гривень. 30, якщо більше. И на сегодняшний день, смотрите, хорошо, даже, ну, работа, я так понимаю, есть работа. То есть они, выход, то есть обвинительных актов, и получается возвращена государству только 5 тысяч долларов, на 5 тысяч долларов сумма. О чем это говорит? Ну, дивіться, а такі фігуранти, як, скажімо, там, пан Несіров, там, Геннадій Труханов, ми говоримо за вищих посадовців, які зараз, ну, проходять як підозрювані, і саме НАБУ там порушило справу. Це говорить про їх високу компетенцію та можливість тиснути, ну, на людину, яка порушила закон, а не на там людину, яка обіймає посаду чи не обіймає посаду, на кожного, хто порушив закон. Ну, ви розумієте, що здесь ситуація така. Ми опять же говоримо, поки у нас САП нету, то есть нет антикорупційних судов, є присуди, які ми маємо. Діла, які возбуждаються, проходять слідство, слідство йдеться годами, як правило, в процесі. Теряються якісь матеріали, теряються документи, происходит все, що угодно. І обвинитель переговорів нет. То есть я, в принципе, считаю, что вопрос пока, ну, мало того, что эффективности нет и в работе НАБУ, и в других органах, да, ну и пока без антикоррупционного суда мы ничего не сделаем. Это не панацея, но пока так. Ну, ви вбачаєте, що в цьому році він буде побудований і запрацює? Будемо надіятися.
Якщо є коментар, можете там прокоментувати. Ситуація щодо міста Чорноморськ. Ми бачимо, що ви відвідуєте сесії Чорноморської міської ради. Чому вас, скажімо так, ну, цікавить їх робота і саме хто цікавить? Ну, во-первых, там близость. Я живу в Відьопровському районі, це практично рядом. І у мене там є, во-первых, я працював там, тому що я працював був помічником директора порту. В то время на меня было нападение, я получил вторую группу инвалидности, поэтому мне Ильичевск интересен. Ну и считаю, что действительно там пока ситуация заходит в такой, ну, неглубокий, но политический кризис. Потому что есть там инициатива и депутатов, есть там большинство, которое сейчас уже создано. И пока не слышат друг друга, не понимают, я говорю с мэром и с определенной частью депутатов. То есть, бачите, на последней сейчас... сессии, на последней сессии практически все вопросы, которые, скажем так, поднимал мэр, то есть они не проходили. Проходили вопросы, которые принимали большинство, вот та группа, которая сейчас, скажем так... Изменяется ситуация. Да, бюджетные комиссии, вот я вижу, проходят. То есть, ну, сессия проходила спокойно, но тем не менее, в общем, так эмоционально. Ну, скажімо так, втрачає свій контроль та владу Валерій Хмельник чи ні? Ви знаєте, ну, я увидел, ну, во-первых, ми же знаємо, да, в тому, що він потеряв своїх заместителей, там, зама, некоторых там начальники управлений, ну, некоторых, это практически, кажется, всех. Плюс робота комісій. Були несколько, кажется, представителі комісії, бюджетної комісії, ще несколько були змінені. Говорить, що це якась революція, втрачає ли Валерій Яковлевич позиції? Ситуативно, наверное, сейчас да. Возможно, что дальше будет какое-то развитие. Вы знаете, сейчас просто время выборов, да, выборы президента Украины. Как сейчас будет спать, не будет спать, будет активность, время покажет. Ну, останнє питання по Чорноморську і взагалі. Народне бюро розслідувань, керівником якого ви є, громадське об'єднання. Чи вбачає, чи бачить в витраті коштів, що і державний бюджет, і бюджет Чорноморська виділяє для того, щоб відбувалась боротьба з сувами? Чи ви бачите там якихось корупціонерів, які мають там зацікавленість, чи гроші там витрачають саме так, як треба? Смотрите, яка ситуація. Значить, я сам є членом причалу вот этого Бугова, на якому знаходяться, вот зараз йдуть ці роботи, тобто зносяться ці будівлі. Могу сказать одно. Первое. Ну, этот процесс длится уже не 5, там очень много лет проходит он. И, ну, изначально там действительно было все в порядке, все нормально, хорошие домики. Я приезжал еще, ну, как, может быть, пару лет назад приезжал. Но вот это то, что начало подмывать и начали рушиться, то есть первая кромка, практически вода доходила до первого ряда этих причалов. Процесс очень сложный там проходил, но он действительно стартовал. И в плане того, что идет снос, ну, как я понимаю, плохо это на каком-то этапе, на каком-то, сейчас членам причала, на каком-то этапе, и то не всем. Потому что они считали, ну, по моей информации, там до этого, ну, бизнес какой был, там сдавали комнаты летние, то есть вот такой, такой небольшой шанхайчик. Но на самом деле сейчас это благо для города, потому что те улицы, которые сейчас, вот когда спускались, падали, да, если сейчас бы этого не произошло, город бы потерял еще не один гектар бы земли, она бы... Підвігалася би і виходила так в мою. Розуміло, підтримуєте. Добре, вважаю, що так, це перспективно, це правильно. Почули вас, дякуємо за ваш час. Володимир Букач, керівник громадського об'єднання Народного бюро розслідувань, був в студії. Невелика пауза, потім випуск новин, з яким ви ознайомить Юлія Долганюк. Після новин повертаємося.